Сполучені Штати впровадять проти Російської Федерації додаткові санкції згідно із законом про контроль над хімічною зброєю. Про це заявила офіційний представник Держдепартаменту Хізер Нойєрт. Причиною чергових санкцій став той факт, що Росія не виконала вимогу у встановлений термін надати гарантії того, що вона не буде більше використовувати нервово-паралітичні отрути. У серпні Держдепартамент пообіцяв ввести проти Росії дуже жорсткі санкції, а в разі якщо Москва протягом 90 днів не гарантує відмовитися від використання хімічної зброї в майбутньому. Ці вимоги були передбачені законом США про контроль над хімічною та біологічною зброєю і про заборону її військового застосування від 91-го року. Вашингтон також вимагав від Москви дозволити інспекторам ООН провести перевірку російських хімічних лабораторій, де, можливо, проводять розробку нових нервово-паралітичних отрут. Росія відмовилася.